І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Віднині майже 34 тисячі жителів області, яким призначили субсидію до 31 грудня 2018 року, зможуть отримати її у готівковій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у місцевих відділеннях Ощадбанку. Про це повідомив начальник філії Тернопільське обласне управління Ощадного банку Ярослав Соляр. Загальна сума виплат субсидій по області – близько 51 мільйона гривень. Всім рекомендуємо, щоб не стояти в чергах, реєструватися в контакт-центрі Ощадного банку за номером 0800 210 800. Це дасть змогу людині визначити собі день, годину, відділення, яке найближче до розташування за місцем проживання, і прийти на ту годину, щоб не стояти в чергах і отримати свою субсидію в грошовій формі. Всі, хто отримав субсидії, повинні тими коштами в першу чергу розрахуватись за свої комунальні послуги отримані. Хто невчасно чи недобросовісно скористається цими коштами, як варіант, може бути позбавлений виплати субсидій або переведений на так звану форму безготівкову. Ті громадяни, яким субсидію призначили після 1 січня 2019 року, отримуватимуть її в Ощадбанку безготівковою формою. На кожну людину субсидіанта відкривається в нас в банку обліковий запис. Туди заходять кошти від Міністерства соціального захисту. До нас поступають рахунки комунальних підприємств. Банк проводить розрахунок по цих за рахунок коштів субсидіантів і направляє смс-ку субсидіанту про те, чи вистачило коштів для його розрахунків за комунальні платежі, чи треба чогось доплатити. І так протягом опалювального сезону до травня місяця. А станом на 1 червня, хто зекономить, то він тоді аж зможе отримати різницю, яку він зекономив, у формі готівкових коштів. Щоб отримати житлову субсидію у відділенні Ощадбанку, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Сьогодні у Тернополі відбудеться допрем'єрний показ художнього фільму «Тарас. Повернення». Розпочнеться він о 18-й годині у Палаці кіно. Це стрічка, яку створили за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Каже одна з організаторів показу, співзасновник Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Фільм покажуть безкоштовно. Тернопільська кінокомісія, Асоціація кінокомісій України, яку очолює Леонід Бацюра, Інсайд Медіа, продюсерський центр, Одеська кіностудія, а також Танаріс Продакшн, Казахстан запрошують усіх тернополян на допрем'єрний показ художнього фільму «Тарас. Повернення». Презентуватимуть стрічку режисер, а також автор сценарію Олександр Денисенко, а також продюсер Володимир Філіпов. Планується також приїзд учасників знімальної групи. Сюжет стрічки розповідає про Тараса Шевченка на засланні перед самим його звільненням з Солдатщини. Він побудований на історії переслідування Шевченка агентами царської таємної поліції, охранки. Найтяжчі для нього останні тижні перебування в Новопетрівській фортеці на Мангистау, Казахстан. На цю годину у мене все. До зустрічі о 8:30.